У виставковому залі будинку художників творча група Айвана Богу презентує роботи, створені у мальовничому місті Кам'янці-Подільському. Виставка триває 15 та 16 квітня з 10 ранку. В галереї біля Каштанового скверу на Спасській 45 картини відомого миколаївського художника Рустама Мірзоєва, якого надихає на творчість рідне місто. Приходьте та подивіться на Миколаїв по-новому. Захід відбудеться 15 та 16 квітня. Вхід вільний. Миколаївський обласний театр «Ляльок» запрошує на виставу «Снежная королева» за мотивами казки Андерсена 16 квітня у суботу об 11:00 рівно та в 12:30. Романтичний та інтригуючий уікенд на чотирьох у комедії «Гарнір по-французьки» запрошує на виставу Миколаївський академічний художній російський драматичний театр 16 квітня о 17:00 рівно. Миколаївський обласний театр «Ляльок» пропонує переглянути оригінальну виставу для дітей «Красна шапочка в стилі джаз» у неділю 17 квітня об 11:00 рівно та в 12:30. Яскраве танцювальне шоу від Pasadena Dance School «20 лет танцуєм город». Відчуй неповторний ритм міста у виконанні легендарного колективу. Запрошує Миколаївський обласний палац культури 17 квітня о 18:00 рівно. В концерт-холі «Юність» популярна група в Україні та за її межами «Брутто» з презентацією нового альбома «Родний край» 17 квітня в неділю о 19:00 рівно.